Щонайменше 4 транспортні літаки Іл-76 були пошкоджені на аеродромі у Пскові напередодні. На супутникових знімках аеродрому видно, що повітряні судна раніше були розставлені щільно і без укриттів. Тому втрати в техніці можуть бути і значно більшими. У соцмережах пишуть, що летовище атакували щонайменше 10 безпілотників. Також повідомляли про пожежу в районі військової частини, де розташовується 2-га бригада спецназу ГРУ, яка брала участь у вторгненні в Україну. Тієї ж ночі здригнулись від потужних вибухів жителі Брянської області. Там безпілотники атакували нафтобазу «Дружба». Ну і удари по Пскову Російської Федерації свідчать про те, що війна все більше переміщується на територію України-агресора. І цей процес є незворотним, каже радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк. Втім, Україна повністю дотримується правил оборонної війни і використовує лише свою зброю для ураження цілей на території РФ. А Владимир Путін, своєю чергою, непридатний для ведення переговорів. Тож, допоки він буде президентом, Росія, далі цитата, все глибше і глибше занурюватиметься у безодню хаосу. Кінець цитати. Антон Міхненко, військовий експерт, просто зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Антоне, ми вас вітаємо. Доброго ранку. Доброго ранку, студія. Пане Антоне, якщо говорити про цей Псковський аеродром, то наскільки це важлива точка на військовій мапі Російської Федерації? Ну, дивіться, насправді ми маємо розуміти, що в європейській частині Російської Федерації є велика кількість різноманітних частин, в тому числі частин десантно-штурмових військ, які використовуються для виконання різноманітних операцій. Тобто їх можуть перекидати з одного регіону в інший регіон для проведення наступальних операцій, захоплення тих чи інших військових об'єктів, територій тощо. Безумовно, те, що відсталося на Псковському аеродромі, воно впливає на застосування сил та засобів Російської Федерації з цього регіону. Ми знаємо, що в Пскові безпосередньо розташована Псковська дивізія ВДВ, яка, в принципі, частина з яких і застосовувалася на території України, вона дивиться якраз на країни Балтії, вона дивиться на Латвію та Естонію. Вона спеціально там розташована для того, щоб створювати таку певну загрозу для країн НАТО, наших партнерів Латвію і Естонію. І тому те, що відбулася бавовна на цьому аеродромі, це такий показовий знак. Показовий знак те, що з усіма військовими об'єктами в європейській частині Російської Федерації може щось статися. Ця бавовна може відбутися або силами, які розташовані на території Росії, тобто внутрішнім супротивом, або якимись іншими технічними засобами, які можуть запускатися з будь-яких інших територій. Тобто таким чином відбувається, скажімо так, створення напруги на європейській частині Російської Федерації. Якщо з технічної точки зору, наскільки це вплинуло на застосування бригади, ну і взагалі на можливості Російської Федерації в цілому, маємо розуміти, що Росія заявила про те, що вони хочуть в 2023 році вийти на те, щоб підприємство Aviastar SP, яке безпосередньо виготовляє літаки Іл-76, вона вийшла на такий показник в 10 літаків на рік. Насправді вони виготовляють їх набагато менше, це відомий факт. І те, що Росія втратила зараз 4 літаки Іл-76, то це фактично вона втратила той потенціал, який вони виготовляли впродовж майже року. Могли б виготовити впродовж майже року. Це дуже непогана річ. З іншого моменту маємо розуміти, що літак Іл-76 може перекидати там, викидати зі свого борту десант в кількості 126 осіб. Може трішки більше. Може викидати в тому числі і техніку військову. Тобто, якщо ми кажемо, що втрати 4 літаки, плюс там ще кілька літаків, які зараз мають бути відправлені на ремонт чи там відновлення, то ми можемо сказати, що більше ніж на батальйон персоналу Російська Федерація не зможе перекинути в той чи інший регіон там Росії чи в іншу територію, де вони хочуть проводити наступальні операції. Тобто, в принципі, це такий непоганий і показовий факт з багатьох речей. Знаєте, дивлячись на це все, в мене виникає таке, може, банальне запитання, даруйте, що я його озвучу, але а хто це все робить? Ну, дивіться, хто це все робить, ми дізнаємось без... Пане Антоне. На найцікавішому місці. От так буває, друзі. Та Антон Міхненко, з яким ми зараз встановимо, знову сподіваюся, зв'язок і почуємо відповідь на ось це таке засадниче запитання. Хто ж це все робить? От в мене відповіді немає. Я не знаю, як у кого, в мене відповіді абсолютно немає, я не розумію. Як до такого доходить? Олеже, та головне, що робить. Та, і головне, що правда. Є результати. Антон Міхненко знову з нами на зв'язку. Є зв'язок, правда? Да, чутно. Так, чутно. І хочеться почути вашу відповідь на ось те моє запитання. Дивіться,
Дивіться, насправді офіційно українська сторона заявляє про те, що вона фіксує сам факт вибухів, вона фіксує те, що є втрата Російської Федерації літаків Іл-76, вона про це стверджує і підтверджує цей факт, але поки що ніхто на це на себе не бере відповідальності. Головне управління розвідки заявило офіційно про те, що так, відбулись вибухи, вони відбулися застосуванням спеціальної техніки, силами та засобами з території Російської Федерації. Тобто вони не беруть на себе відповідальності, але ж, в принципі, як то кажуть, поза очі, поза карти, ми всі розуміємо, хто це і що це може робити. Але, тим не менш, я думаю, що з часом, по закінченню війни, ми будемо мати уявлення про те, хто дійсно робить ці військові операції. І це дійсно дуже вражаючі військові операції. Просто ми бачимо, що принаймні 9 таких успішних операцій було проведено на території Російської Федерації, в рамках яких було знищено і пошкоджено літаки різних типів і класів, як від транспортних літаків до літаків тактичної авіації. Тобто це непогані такі речі, які відбуваються на Росії. Хто саме це буде робити? Як це робилось? Я думаю, що з часом будуть писати книжки по цьому. Пане Антоне, повідомляється, що ці літаки Іл-76, вони стояли дуже щільно. То чому росіяни були такими безпечними? Це виявилося сюрпризом для них? Дивіться, я би сказав так, стосовно щільності розташування, це ще під питання, бо там специфічний аеродром, там є майданчики для розташування літаків Іл-76, вони можуть розташовуватися окремо, на окремому майданчику. Кожен літак на окремому майданчику може розташовуватися безпосередньо поряд з злітно-посадковою смугою. Тобто там те, як воно розташовувалося, ще має бути підтверджено з часом. Це перший момент. Другий момент, безумовно, вони прекрасно розуміють, що ці бази, вони достатньо віддалені від території України. І вони, як завжди, традиційно російський підхід, що на авось. Да, ну там, вибачте, там з території України, як вони можуть дотягнутися до Пскова чи там до якихось інших населених пунктів в глибині території Росії. Там. І тому вони достатньо так безлаборно, безвідповідально ставляться до того, що в них так розташовуються літаки, можливо, так розташовуються літаки. І тобто вони не очікують таких дій. Це перший момент. Другий момент, ми теж маємо розуміти, що в них це відбувається практично по всій європейській території Росії. Ми бачимо по аеродромах не лише в Псковській області. Ми бачимо, що відбуваються такі події і в Брянську, в Курській області, в Ростовській області. Тобто це, в принципі, по всій європейській частині Росії відбувається. Тобто їм потрібно реагувати швидко. Їм потрібно кидати ті чи інші сили та засоби для прикриття повітряного простору. Безумовно, за мирного часу кожен аеродром має прикриватися. Але ж ми знаємо, що вони велику кількість засобів протиповітряної оборони кинули в територію України. Тобто вони тут задіяні. І в них іноді буває так, що немає і не вистачає тих чи інших протиповітряних комплексів для того, щоб прикривати ті чи інші військові об'єкти. Тому і такий трапляється. Коли йдеться про протидію цим ракетним обстрілам, чи правильно зробити такий висновок, що атака на ось ці військові об'єкти, на аеродроми, це є найбільш, скажімо, конструктивний, найбільш правильний, ефективний, от таке слово вжию, найбільш ефективний підхід для того, аби протидіяти? Дивіться, безумовно, атака на військові об'єкти на території Російської Федерації – це дуже ефективний крок. Тому що таким чином ми зменшимо їх можливості застосування авіації. Як транспортної авіації, так і армійської авіації, і тактичної авіації. Це звужує їх можливості застосування цього озброєння на території України. Це звужує їх можливості використання цієї авіації для перекидання особового складу. І безумовно звужує можливості використання авіації для нанесення тих чи інших ударів, для здійснення підтримки, для проведення наступальних чи оборонних операцій, які здійснює Російська Федерація. Вони зараз, як ви бачите, вони достатньо намагаються мало використовувати тактичну авіацію, для того і не залітають на територію України. Вони розуміють, що це політ в один бік, що їх, безумовно, зіб'ють. І тому вони намагаються її берегти. Де є можливість дотягнутися до їх потенціалу на території Росії, де є можливість дотягнутися взагалі до тих аеродромів, які є майданчиками для старту цих літаків, то, безумовно, це дуже
добре. Ми створюємо їм складні умови в подальшому для застосування того ж самого ракетного озброєння для нанесення ударів по території України. Пане Антоне, виходить, що росіяни зрозуміли, що безпечних місць на території Росії немає. Велику частину протиповітряної оборони, як ви вже зазначили, вони відтягнули на фронт. То яким чином вони тепер робитимуть? Тепер постійно вони будуть здійснювати передислокацію цих літаків, витрачаючи великі об'єми палива, витрачаючи час і ресурси цих літаків? Чи яким чином будуть намагатися приховати, заховати і врятувати свою авіацію? Ну, дивіться, насправді це комплексне питання, і відповідь на нього має бути теж комплексною. Тобто ті прийоми, які може використовувати Російська Федерація для того, щоб забезпечити безпеку власної авіації на власній території, вони достатньо широкі. Перше, це передислокація на аеродроми, які перебувають в глибині території. Безумовно, ви тут праві, якщо вони перекидають їх в глибину території, це додаткові витрачання ресурсів. Другий момент – це застосування комплексу радіоелектронної боротьби. Це нарощування власного виробництва на території Росії. Тобто вони будуть намагатися те, що в них, умовно кажучи, випускає зараз їхню оборонну промисловість, кидати на прикриття цих військових об'єктів або частину засобів ППО, якщо є гостра необхідність, виводити з тих регіонів, де вони зараз перебувають, і кидати на прикриття цих аеродромів. Вони розуміють, що без авіації їм проводити ефективні наступальні операції чи якісь оборонні операції буде дуже і дуже важко. І тому це як другий момент, тобто РЕП, ППО, такі от засоби, які вони можуть використовувати. Крім того, вони можуть посилювати свої засоби ППО за рахунок використання лише зенітно-ракетних комплексів, а так само і зенітних установок, які також можуть перекинутися з центральної території Росії або східної території Росії на європейську частину Росії. Тобто вони можуть вживати відповідних заходів. Питання полягає в тому, що немає таких от універсальних засобів для того, щоб можна було на 100% прикрити ті чи інші об'єкти. Об'єкт або від дій безпілотника, або від дій там спеціальних підрозділів, які будуть проводити диверсійні операції, немає універсального засобу, і вони це прекрасно розуміють. Ось ця від часу до часу виникає, з'являється ось ця, оголошується операція «Кавьор», так вона російською мовою зветься, коли в аеропортах відкликають рейси, заморожують взагалі будь-яку діяльність, я маю на увазі на території Російської Федерації. Це через дійсну загрозу для їхньої цивільної авіації, чи за цим стоїть якась інша мета, ну, зокрема, і там пропагандистська? Дивіться, насправді це організм, Росія. Організм, який діє по інструкціях. І потім цей елемент цього організму, якщо він діє не по інструкції, з нього постійно запитують, а чому ти не вжив заходів, аби якщо щось раптом щось трапиться. Тому в них як відбувається? Якщо в них є якийсь натяк на те, що ось летить дрон, ось щось може статися, ось щось відбувається, вони оголошують цю операцію, і вони таким чином, посадовці, намагаються прикрити свій зад, вибачте, це таке грубе слово, про те, що ось ми вжили всіх заходів для того, щоб нічого не трапилось. З нашого боку, ми прекрасно розуміємо це, що цей механізм, він в них працює, саме так, а не інакше. І тобто, чим частіше ми будемо застосовувати там умовно безпілотники, чим частіше будуть створюватись на території такі прецеденти, тим зростатиме напруга в самому суспільстві, і тим зростатиме така ну бажання в них всіх в головах, а то ну вже ж в кінці кінців бачите, вже війна на нашій території, на Росії, території Росії, що потрібно якихось заходів вживати, що можливо потрібно щось вже припиняти цю війну. Тобто ця напруга, яка буде створюватися такими подіями, вони самі її іноді створюють. Тому що може і загроза бути меншою насправді, але вони вживають максимально цих заходів. І нам таким чином допомагають. Пане Антоне, от ви говорите, для того, щоб захистити максимально свої літаки, свої аеродроми та інші військові об'єкти, росіяни можуть нарощувати виробництво цих засобів захисту, зокрема протиповітряних систем. А що зараз у них з виробництвом в умовах санкцій? Наскільки їм це може вдатися? Дивіться, насправді ми маємо, знову ж таки, я наголошую на цьому, ми маємо дуже потужного ворога, який може лавіювати, може через третій чи четвертій країни доставати ті чи інші зразки. Ворог, який має потужний оборонно-промисловий комплекс, ми маємо це все усвідомлювати.
Те, що у нас в Україні є власне ОПК, нам допомагають партнери, це дуже добре, ми створюємо свій потенціал, ми нарощуємо його. Але ж Російська Федерація теж має дуже потужний оборонно-промисловий комплекс. І вона з 2000-х років пішла в напрямку того, щоб саме максимально виробляти ті чи інші зразки озброєння на своїй території. Якщо казати безпосередньо про засоби протиповітряної оборони, то в Росії дійсно непогана школа, дійсно непоганий оборонно-промисловий комплекс, який працює в цьому контексті створення комплексів протиповітряної оборони різних типів. І військових ППО, і ППО, які прикривають ті чи інші великі об'єкти. Тобто ми знаємо велику кількість арсеналу Російської Федерації в комплексі ППО. Тим не менш, знову ж таки, дуже важлива річ, і ви дуже влучно сказали про те, що ці засоби протиповітряної оборони, вони високотехнологічні. В кожному цьому засобі використовується елементна база. Елементна база Російської Федерації частину, безумовно, може виготовляти в себе. І вона може деякі зразки протиповітряної оборони фактично робити самостійно. Частина засобів протиповітряної оборони, вони залежні в тих чи інших комплектуючих від імпорту. І отут у той момент від імпорту, він якраз і впливає на масштаб і швидкість нарощування виробництва Російської Федерації. Тобто, умовно кажучи, якщо в них була можливість щось імпортувати раніше, вони могли випускати там на рік, ну, умовно кажучи, 10 комплексів «Панцир», наприклад, то зараз вони на рік можуть виготовити условно 8 комплексів. Знову ж таки, наприклад, умовно, наголошую. Чому? Тому що потрібно десь щось шукати, щось підміняти. Тобто масштаб і швидкість виробництва того чи іншого зразка буде більш уповільненим. Це однозначно. Інший момент, якщо вони використовують і китайські комплектуючі, а вони використовують зараз китайські комплектуючі, і десь інші комплектуючі, то це, знову ж таки, може впливати на їх якість. На якість також впливає і наступний момент. Це не вистачає персоналу в них на оборонно-промислових підприємствах. Багато людей пішло, було відмобілізовано, відправлено на війну. Крім того, інтенсивність, тобто, коли армія каже, давайте нам скоріше, теж впливає на якість виготовлених зразків. Ну, бачимо, що низка чинників насправді впливає от на цей, скажімо так, кінцевий результат. Дякуємо вам за те, що пояснили. Антон Міхненко, ще раз нагадаю, військовий експерт, з нами на відеозв'язку.